Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ексклюзивні кадри атаки на Керченський міст. Телеканал CNN показав використання експериментального морського безпілотника. Як повідомляє ЗМІ, це відео йому передали у Службі безпеки України. Кадри знято під час атаки на Керченський міст у липні. На відео видно, як морський дрон доправляє вибухівку до однієї з опор мосту. Безпілотник, що здійснив атаку, кажуть в СБУ, дістав назву Sea Baby, тобто морський малюк. Працювати над цією розробкою почали відразу після вторгнення. Вона здатна нести 850 кілограмів вибухівки і вже показала себе не лише під час атаки на Керченський міст, а й під час ураження російського десантного корабля «Оленогорський Горняк» і танкера «Сіг». У Києві наголошують, усі вони є законними воєнними цілями, як і Керченський міст, який українська влада неодноразово називала зайвою конструкцією для Криму. Уперше переправу атакували минулого жовтня, а наступного ж дня після ордин Путіна. 17 липня Керченський міст упав вдруге, нова бавовна стала цього місяця. В СБУ наголошують, наразі працюють над низкою нових цікавих операцій в акваторії Чорного моря.